Ми проводили службове розслідування, є фотографії, думаю, прес-центр у нас може надати інформацію. На час богослужіння в хаті, де правив священик, було четверо осіб. На вулиці було ще декілька осіб під на богослужіння на Великдень. Тобто інформація про те, що велика кількість осіб була збиралася на час служби, так вона не підтвердилась. В даному селі дві громади УПЦ і ПЦУ. За УПЦ залишилось, по нашій інформації, 29 дворів. Було декілька людей, які приходили, відходили під час служби, але ми розуміємо, що священик, скоріш за все, на той час вже був хворий. Звичайно, що до відповідальності його вже не притягнеш, хай Богом спочиває, але це буде приклад для інших, які можуть бути наслідки цієї ситуації.